Масштабна аварія на «Укрзалізниці». У Кривому Розі внаслідок лобового зіткнення двох вантажних потягів загинули троє чоловіків. Ще одного постраждалого в стані коми забрали до реанімації. Інцидент стався в досвіта вівторка на території промислового підприємства «Північний гірничо-збагачувальний комбінат». У поліції зазначили, від потужного удару локомотиви перетворилися на купу понівеченого брухту. Тож тіла чоловіків 35, 48 та 50 років довелося вирізати. Що стало причиною зіткнення, мають встановити слідчі. Серед головних версій – несправність залізничних стрілок і відмова гальм. Не виключають і людський фактор. Один із машиністів під час руху міг просто заснути. Осіб, які знаходилися в електропотязі, доставали співробітники ДСНС за допомогою спеціальної техніки. Зараз на місці працюють слідчі поліції. Ця подія кваліфікована за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил експлуатації залізничного транспорту. Ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.